За чернігівським футболом тепер наглядатиме опікунська рада при клубі «Десна», яку створили у середу. До її складу увійшло вище керівництво міста та області і, власне, представники клубу. Сталося це не просто так. «Десна» вже давно не поповнювалася новими гравцями родом з Чернігова. А випускники дитячо-юнацьких спортивних шкіл рідко пов'язують своє життя з професійним футболом. Для жодної дитини немає мотивації, на жаль, чомусь попасти до складу футбольного клубу «Десна». Немає. І це факт. І оце те перше питання, над яким треба попрацювати, щоб у дітей з'явилася мотивація. Президент Десни Володимир Левін вважає, що бар'єром для потрапляння юних чернігівських футболістів у цей клуб є різні методики викладання серед тренерів ДЮСШ. Він пропонує запровадити для них лекції від головного тренера Десни Олександра Рябоконя. Так діти точно знатимуть, чого їм чекати у дорослому футболі. Для увеличення інтересу дітей к футболу наша команда буде виділяти по 100 бесплатних білетів для маленьких футболістів і спортивних шкіл, і області, кроме, в тому числі, ще і дополнительно буде виділятися по школі юності. А от міський голова Владислав Атрошенко вважає, що новачки не повинні грати на голому ентузіазмі. Їм треба показати чіткі кар'єрні перспективи, і без гідної винагороди теж ніяк. Мотивація буде тоді, коли буде публічна заробітна плата, з якою платяться податки. От як вона є, 2 тисячі доларів, то це повинно бути 60 тисяч гривень офіційна заробітна плата, з якої заплачене ПДФО, і це для дітей, які навчаються в юнацьких школах, буде самою головною мотивацією. Іншої мотивації, звісно, що дівчата будуть любити. Особисті здібності гравця – це половина успіху, наголошують члени ради. Юних футболістів треба забезпечити екіпіровкою, м'ячами і, зрештою, гідним місцем для тренувань. Реконструкцію стадіону, як комплексу юності, дитсько-юношеської спортивної школи, ми плануємо до кінця року, в принципі, завершити. І останнє рішення було назначення Прокоповича Геннадія, директором этой детской юношеской школы. Я думаю, что это усилит позиции развития этой школы с точки зрения футбола. Наступного разу опікунська рада збереться через 2 тижні. Її члени сподіваються, що за цей час стратегічний план буде готовий, адже новий футбольний сезон уже розпочався.